Як будується школа ЖК Львівський, Петропавлівська, Борсягівка, мабуть, хочуть здати все-таки до 1 вересня, я не знаю, здадуть чи ні. Ну ось так працює техніка, вже благоустрій роблять, тут мили вікна у цих, ось майстри, бачу, в білих касках, та й так, багато техніки ось, працюють люди. Ось так тут. Ось так тут по вулиці Мира. Поряд вулиця Миру. Ось це корпус 9. О, будинок. А там школа. Ось це. Ось так працюють. Тут вже сходи зробили, вхід. Ну і так ось. То робляться зробити, мабуть, до 1 вересня, не знаю. Встигну чи ні. Працює. Ось тут теж. Отак. Робили благоустрій. От там, я не знаю, спортивний зал буде чи ще щось. Ну, вже забетонували цей підлогу. І вже майже все накрили. Настало все. Оце буде спортивний, мабуть, зал. Там працюють люди. Ну, не знаю. Так тут. Не знаю, ну ще багато роботи на цій школі, багато, я бачу, що тут. Ось. Да, переклеїли майже всі ці. Багато, ще дуже багато роботи, не тільки благоустрій, а ще ж робити треба там, всередині, і внутрішні роботи. Ось тут така техніка стоїть, і ось така школа сьогодні, з цього боку. Тут побудували цей новий паркан, такий металевий. І я не знаю, буде це відноситись до школи чи ні. Ну ось працюють люди. А як воно буде, я не знаю. Там школа. Ось так тут. Ось тут уже роблять дорогу, і там буде, ось так все.
працює. Такі паркани. Сюди, мабуть, будуть заходити школяри. От там буде центральний цей вхід. І я стою зараз на соборні, і з соборної буду туди дітлахід і в школу. А оце вже дорога на Чайки. Село Чайки. Тут теж дітей по цій дорозі будуть, мабуть, возити в школу. Ну, папа. Спішать. А зроблять до 1 вересня чи ні, я не знаю. Побачимо. Так, ще тут.